Друзі, всім привіт! Ще ділюсь з вами. У нас маленьке святкове событие. Їли спочатку в Австрію, але дуже далеко. Їдемо в Словакію. Поділюся з вами емоціями. Горна місцевість, ми ще в Польщі, але дуже красиво, дуже. Зараз у нас привал перший. Купили ось суші пак. Класна штука. В Польщі будете, обов'язково скуштуйте. А я вам зараз спробую показати трошечки від зверху. Ти що буде? Я буду... Вже все, все. 400 гривень. Ну, зараз більше, мабуть, буде. Мы перекусили и продолжаем путь. Друзья, просто неимоверно чисто, и это очень приятно. Дуже. Дивіться, урни, одна, друга, третя, четвертая. Там ще стоять смішані. Клумби аккуратні, все чистенько. Ну, окурок є, але їх дуже мало. Я думаю, що скоро його і не буде. Це Польща ще. Які вони молодці. Ну, є з кого брати приклад, правда? От як можна тут не прибрати за собою? Дивіться, як чисто. О, мій син прибирає, бачите? Як приємно це бачити. Раз в жизни я бачу літом сніг в горах. Ох, дивіться, які машини їдуть. Дивіться, дивіться, Марк. Дивіться, старинні машини. Оце да. Клас. Дивіться, які вони кольорові, бачиш? Дивіться, дивіться, ще один. Клуб какой-то, они собрались, знаешь, любители этой машины, о, Жигули. Ага. Копеечка. Копеечки. Ой, сзади мотоциклисты сколько собрали, дивись. Ага, сзади нас. Мат, дивись, обгоняют. Это дальники. Это вам подобается? Вот это да, ребята, вы гляньте, как красава. Друзі, ми зупинились. Я вам хочу сказати, яка красива у нас планета. Це Словакія. Дороги, звісно, тут вже не такі, як в Швейцарії, але це нібито Швейцарія. Я не знаю, чи вам видно, там сніг. Але це дуже круто. Просто дуже. Дуже красиво. Так, ще одна остановка. Друзі, радую вас. Зараз зроблю широкий угол. Ось такий вид. А там купа барашек пасуть. Ось там барашек ціле, і собаки пасуть. Ось такий паркінг, 10 євро. І сказали йти туди. Декілька кілометрів нам треба йти до гори. І так 3 кілометри, друзі, просто вгору. Я не знаю, чи видно цей угол. Якщо зустрічемо ми медведя, дружно ми біжимо. Лишні кілограми, швидко дають себе знати, да, Марк? Я дивився фільм, дуже рад... А, Марк дивився. Пам'ятаєте там, де 140 кілограмів мужик вішав?
чи скільки. Він коли похудів, 9 боулінгівських шарів він носив з собою. Ви уявляєте? 9 шарів постійно носиш з собою. Тому от лишня вага – це велика нагрузка на ноги, на серце. Фух, от знімі з мене зараз кілограм 5-6. Я тут шпарив би вгору, як це. Зато як під гору швидко пішли, а? Із-за букашки. Фух. Але який воздух тут класний. Фух. От, щоб ви розуміли, гора ось така. Ось така. Ось така вже, здається. А вже ось така. Майже. Але дивіться, як окультурили, зробили сливи. Ох, клас. Короче, я самый крайний. Фух. Це початок. Це тільки початок. Начало. Мені сказали тільки, що це тільки початок. Відео коштує 10 євро. Дається наклейка. Друзі, ставте лайки, будь ласка. Ого. Однозначно треба одягатися, тому що тут достатньо прохолодно. Приїхати однозначно.
воду добывали сначала. Надо было почитать отзывы. Я не думал, что настолько. Реально смерз. Просто. Прям как будто в холодильнике. Одягаться однозначно. Слава Богу, детей выдернул. Боже, где цей выход? Нарешті бачу світло. Ні, ще не світло. О Боже, о Боже. Я хочу назад. До світла. Мінус 10 євро, це кайф зняти відео. Дуже радий, що можу вам це показати. Якщо у когось буде, можливо, приїжджайте. Не буде, я рад, що ви побачили, що існує таке в Словакії. Це просто дуже казкове місце. Одному сюди, звісно, по воді, без світла, це просто страшно. Боже, одягайтеся, тому що я вже не відчуваю плеч, спини. Если вы сюда зібралися, однозначно куртка. Я замерз просто. Руки, плечи. Ух. Дякую за ваши лайки. Безопасно, когда ветер. Так, приїхали на нову локацію, годину їхати було. Приблизно знаємо, що нас чекаємо, YouTube рулить. Сподіваюсь, комусь і ми допоможемо. Тут можна дітям полазити, бачите. Торговля. Всякими ненужними речами. Теж такий собі крутий підйом. У мене вже друга батарейка сідає, друзі, з вас лайки, будь ласка.